Партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Сьогодні у випуску «Не пий водиці, козенятком станеш». Санітарні лікарі обстежили львівські джерела, безпечними визнали лише два. Попри те, що пити воду з джерела на Поглянці заборонено, кожного дня по неї приходять десятки людей. У трамваї незручно, краще на зупинці. Квитки на електротранспорт вже невдовзі продаватимуть автомати. Відсьогодні на вулиці Сахарова, Коновальця та Франка запрацювали термінали для продажу квитків в електротранспорті. Першить у горлі та докучає нежить. Львів'яни заговорили про загадковий вірус. За останній тиждень стали частішими на 20-30% випадки захворювань горла. Основна причина – різкі перепади температури. Вітаю! Наш репортер оглядає події вівторка, 4 червня. Небезпечна вода. Санстанція перевірила 10 львівських джерел, найпопулярніші із них виявилися шкідливими для здоров'я. Це джерела на Погулянці і на вулиці Замковій. І хоч пити із них заборонено, людей це не спиняє. І далі йдуть по цілющу воду, хоч і зі шкодою для здоров'я. Не в один такий бідон потрапляє кришталева водиця. До джерела на Погулянці щодня приходять десятки людей. Затарюються на увесь тиждень. Ну, я 6 штук беру. Ну, 36 літрів. 2 рази в неділю. Тож 5 бідонів чоловік пакує в сумку, а остання пляшка – на дорогу. Не встигає піти, як до джерела приходять нові поціновувачі здорового способу життя. Повністю і п'ємо, і готуємо, а на готовлення то сини привозять більшу кількість. А я тільки беру так трохи на чай, там, на каву. Ту, що зверху, що знизу, можна пити. То чиста джерельна вода. За кілька метрів вище від цього джерела є ще одне. Сюди приходять набирати воду, коли біля нижнього черга. Тут висить табличка «Пити заборонено». Та людей це не зупиняє. На людей воно не впливає, тому що ось, ті, що хочуть, щоб не брати води, вони власне собі бізнес розкручують на тому, щоб брали дорожчі ті води в магазинах і так. Тому що так дивно, що вони тут не позакривали того, чи не зруйнували того місця. А дехто ж просто заборони не помічає. Ось, наприклад, цей чоловік в погонах. Я коли набираю і там для різниці. Ясно. Але ж там є табличка, що пити заборонено. Я її не бачив. На дереві десь, напевно. Я її не замічав. А ось тут, біля джерела, на Замковій таблички взагалі немає. І хоч воду тут також пити заборонено, біля джерела – немаленька черга. Люди приїжджають з різних куточків міста. А ви її п'єте сирою? Так. Хоча би взяти в даний час. Оригінал просто. У нас рідко така в даний час буває. От, наприклад, на Золочівщині немає таких джерел, а отут, Богу дякувати, є. І досить воно добре, розумієте, надто добре. Та надто добра вода може обернутися поганим самопочуттям. Адже ані з джерела на Замковій, ані з верхнього на Погулянці не можна пити воду. Тут знайшли шкідливі речовини для організму. Там є, можливо, можуть бути хвороботворні мікроорганізми, які можуть викликати захворювання, в першу чергу, звичайно, шлунково-кишкового тракту. Джерела – це не є об'єкт, за яким проводиться постійне спостереження. І вода в ньому може мінятися в залежності від погодних умов, в першу чергу, від забруднення навколишньої території. І якщо загалом говорити, я би не рекомендував користуватися постійно, по крайній мірі, водою з джерел. Саме у дощову погоду чи паводки, наголошують медики, джерела і стають небезпечними. Тому воду краще завжди кип'ятити. Навіть із тих джерел, які пройшли випробування санстанції. Наприклад, джерело у Брюховичах. Та з нього львів'яни кажуть набирати воду моторошно, бо тече за кілька метрів від цвинтаря. Христина Шевченко, Роман Миленький, наш репортер.
Замість кінських – червоно-квіткові. 8 каштанів, які ростуть перед мерією, таки зріжуть та висадять дорослі двометрові дерева. Рядової посадки каштанів на площі ринок у Львові вже восени не буде. Їх зріжуть, коли у місті буде менше туристів, викорчують дерева через аварійність та хворобу, яку виявили ще минулого року. Цьогоріч на площі ринок із 8 дерев зацвіли лише 2, решта перетворилися на сухостій. Та навіть 2 здорових дерева зрубають, аби восени висадити нову симетричну алею. Враховуючи те, що це є рядова посадка каштанів, тобто буде логічно, що видалити всі 8 і всі 8 замінити на одну ту саму породу. Ми плануємо закупляти вже 6-7-річний каштан і, відповідно, щоб він вже мав можливість наступного року зацвісти. Заберіть рекламу із вікон. Молоді активісти просять комунальників не заклеювати вікон в електротранспорті. Мовляв, така реклама незручна для пасажирів та ще й шкідлива для зору. На цьому трамваї ані клаптика без реклами. Спеціальною бандерною сіткою заклеєні усі вікна. Зараз я їхав по Степана Бандери, їхав в трамвай дев'ятка. І повністю 2 вікна були заклеєні. І люди просто не бачать, де вони знаходяться в цих трамваях. Тобто вони не знають, коли їм виходити, особливі проблеми зі старшими людьми, коли вони досить така в них гірша реакція на такі ситуації. Також ми зверталися стосовно нумерації тих трамваїв, тому що є дуже велика проблема. Одного разу я бачив трамвай, на якому було 3 номери одночасно. Тобто наші люди, вони вже звикли, вони зазвичай, коли заходять трамвай, вони питають, по якому маршруту їде трамвай. Але для туристів і особливо іноземців це є досить великим сюрпризом. Не подобається суцільна реклама у транспорті і пані Оксані. Каже, очі болять, коли у таке вікно дивиться. Дуже заважає і дуже пасмурно в трамваї, повітря навіть не пускає, такий задушливий. Так що заважає. Не треба нічого в трамваю малювати. Має бути так, як за границею. От я приїхала з Німеччини. Світло, гарно, радісно. А ті сітки настрій псують людям. Поки що нормально. Можливо, коли сонце, то й непогано. У Львів електротрансі рекламодавців шанують, адже щороку заробляють від реклами на транспорті до 1 мільйона гривень. Працюємо з рекламістами і просимо, щоб до мінімуму зменшувати оці нанесення на вік. Це не суперечить закону про рекламу. Є закон України про рекламу, який говорить, що реклама може наноситися на вікна, але при цьому має бути спеціальна така клеюча плівка в виді сітки, і вона дає нормальний обзор салону трамваю. Не забороняє закон, тож і комунальники не заборонятимуть. Щоправда, у Львів електротрансі обіцяють, переконуватимуть рекламодавців заклеювати лише корпуси трамваїв та тролейбусів, а вікон не чіпати. Тетяна Моравель, Олександр Бригадир, наш репортер. А квитки на зупинці. У 3 терміналах на вулицях Сахарова, Коновальця та Франка можна придбати квитки на проїзд у трамваї чи тролейбусі. До 15 червня у Львові запрацюють усі 15 терміналів. Пілотний проєкт має пройти перевірку за 3 місяці і вже у липні визначать, чи доцільно їх встановлювати у всьому місті. Обладнання буде за кошти інвестора, термінали мають полегшити роботу водіям електротранспорту. Автомат не видає решти, проте її можна зарахувати на мобільний телефон або переказати на благодійність. Послугу «Квитки». Після цього вибираємо іконку «Квитки», де намальований тролейбус-трамвай. Після цього у нас є меню, де ми можемо вибрати кількість пільгових або повних квитків. Ці от передавання один одного дьоргання за плечі не часто дратує і не дуже, ну, звичайно, незручно. А це набагато зручніше. Думаю, скоро ж всі перейдуть на це. Тим паче, що деколи не секрет, в трамваях квитки до тебе не повертаються. 5 українцям подарували здоров'я. Вже 10 років поспіль у львівський Охмадит приїздять хірурги із Польщі. Вони допомагають львівським лікарям проводити ті операції, яких раніше українські медики не практикували. За цей візит поляки консультували львівських хірургів під час 5 операцій. 13-місячний Максимко – наймолодший пацієнт, якого прооперували під керівництвом польських хірургів. Ваду нирок у малюка виявили ще в утробі матері. Хоч після операції минуло лише кілька днів, та маленький пацієнт вже усміхається та бавиться. Операцію робили в четвер. Нічого не говорить, але судячи по тому, який він активний. Гіперактивний, так. Все добре, надіємося. З таким же діагнозом і прооперований Ромчик. Він лише оговтується після операції. Зараз у хлопчика єдина мрія. Я
Хочу додому. Від лікарняного ліжка сина не відходить пані Наталя. Каже, наважились на цю операцію, бо вона малотравматична. В Україні нам пропонували операції відкритим методом, що є набагато складніше, і реабілітація, і сама операція набагато небезпечніша. А от саме, що спокусило, це досвід польського лікаря. Польські хірурги в Україну приїздять вже не перший рік. Цього разу під їхнім керівництвом прооперували 5 українських дітей. Цього разу ми курували операції на вроджені дитячі вади. Серед них операції на вади нирок. На щастя, все пройшло добре, і зараз будемо сподіватися, що пацієнти будуть одужувати. Минуло 10 років, як ми познайомилися з львівськими хірургами. Відтоді вони приїздять до нас, а ми приїжджаємо до них. Вони оперують під нашим керівництвом, а потім вже оперують самі. І в такий спосіб ми розвиваємось. Хірурги беруться лікувати пацієнтів з різними хворобами, кажуть, якимось одним напрямком не обмежуються. Західні колеги навчають львівських новим технологіям. Вони дозволяють мінімально травмувати пацієнта з більшою користю для нього. Ми намагалися запрошувати колег наших західних партнерів, лікарів, приїжджати до нас, спільно консультувати пацієнтів і спільно під їхнім керівництвом виконувати нові втручання, виконувати дещо по-іншому, так як звично вчили нас тут. Оглянувши прооперованих пацієнтів, польські хірурги їдуть. Та львівські медики західних колег чекають у Львові вже наступного тижня. Вони консультуватимуть львівських офтальмологів. Зорислава Кадикало, Олег Кухар, наш репортер. Черги у лор-кабінети. За останній тиждень на 20% більше людей звернулося до лікарів зі скаргами на біль у горлі. За словами медиків, причина цьому – різкі перепади температур та нетипова для літа погода. Найчастіше зараз хворіють діти, однак про жодні загадкові віруси, як подейкують львів'яни, не йдеться. Аби вберегтися від застуди, медики рекомендують не переохолоджуватися і підтримувати комфортну температуру для свого організму. Адже горло та ніс першими реагують на переохолодження. Загалом зростання частоти захворювань горла в даний період часу, він є трошки нетиповий для такого періоду часу, тому що загалом це літо. Ну, причина тяжко однозначно сказати, однозначно, що це причина більшості хвороб горла – це є вірусні інфекції, бактеріальні інфекції, а це, ймовірно, пов'язано з різкими перепадами температури, вологості, дощ, вітер, різка зміна, ну, скажімо, клімату. Позмагалася із найкращими. Зі світового чемпіонату баріста у Мельбурні повернулася львів'янка Наталія Куранакова. Дівчина з понад 50 кавоварів з усього світу стала 38-ю. Наталя Куранакова працює баріста 2,5 роки. Пригадує, свою першу каву зробила далеко від ідеальної. Проте тепер вдосконалює майстерність щодня. І меж цьому немає. Вміє та знає, як відрізнити добру від поганої кави. Погану каву ви одразу відчуєте, тому що вона або буде сахірка, або вона, їй буде дійсно чути, що вона не свіжа. Не свіжу каву дуже чути в будь-якому методі заварювання. До світового чемпіонату у Мельбурні Наталя готувалась 3 місяці. Відпрацьовувала не лише правильне приготування напою, але й його презентацію. За 15 хвилин мала приготувати 3 види кави – еспресо, капучино та щось авторське. Це було для мене найкраще, тому що я відчула неймовірний свій ріст, бо крім того, що я можу приготувати, я навчилась контролювати і не хвилюватися під час виступу і під час приготування того, що я хочу подати. Серед 53 учасників дівчина стала 38-ю баріста у світі. Нам показує, як готувала своє капучино. У заздалегідь зроблене еспресо додає спінене молоко і наголошує на його важливості. Має бути ідеальне молоко. Якщо погане спінене молоко, то дуже важко щось намалювати. Треба багато часу на те, щоб навчитись малювати. Але і для того треба настрій. Разом із Наталою намагаємось і ми приготувати напій, але засильно пресуємо каву і не до кінця затягуємо ручку, тому у горнятку потрапляє вода, а це неприпустимо.
Ця кава, вона, по-перше, трошки гірчинка мені відчулась, по-друге, така водянистість, вона нібито американо, але таке не зовсім правильно зроблене американо, не зовсім досконало. Тож цієї справи треба вчитись професійно, а у Львові перспективи є. Я бачу, що в нас люди розвиваються, люди вчаться, люди хочуть, і клієнти люблять добру каву, відповідно, перспективи в ринку є великі. Цього року нового світового баріста спробують обрати вже в Італії. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий, наш репортер. Ну, а я нагадаю, якщо ви не встигли переглянути нашого випуску, завжди можете це зробити на сайті львів24.com і телефонуйте до редакції 297-77-75. У мене поки що все. Для вас, як завжди, економіка, культура та спорт. Усім гарного вечора. Зустрічай літо разом з Вега. Підключись до тарифного плану «Велика альтернатива» за 45 гривень та вигравай. Відпочинок на морі та ще безліч крутих подарунків. Ось ця велодоріжка, що на вулиці Стрийській, яку почали будувати ще минулого року і так і не завершили, вже почала руйнуватись. Юний велосипедист Андрій проштовхується поміж людей на хіднику. Їхати дорогою забороняє мама. Каже, не може дочекатися тої велодоріжки. Вони задивляються на мене, бо то, що я їжджу по цій доріжці. Тільки ями заважають. Мешканці району бідкаються. Недобудована велосмуга вже починає потроху розвалюватися. А шкода? Нічого не робиться. Рік перед тим футболом Олімпіади, чи що там було. Вони то почали і все. От місяць тому привезли той пісок гору і все. І нічого не робили. На науковій інша морока. Майже усю пішохідну зону перекопали. Люди обурюються. Роботи ніякої. Спочатку пісок був. Пісок тепер щебенку закинули. Але людям нема де переходити навіть дорогу. Уявіть собі. Натомість робітники пояснюють, велодоріжка тягнеться через усю вулицю аж до Стрийської, тож роботи чимало. А тут іще й погода підводить. Запевняють, усе за графіком. Працюють щодня, окрім неділі. Люди, може, і нарікають, бо вони наші шкіри не бувають. Їм треба поставити підошву, поставити поробити, і більше нічого не треба. Головний роверист у ратуші Олег Шмідт запевняє, велоінфраструктура розвивається у місті семимильними кроками. На Стрийській хіба що довелося тимчасово законсервувати об'єкт через реконструкцію перехрестя «Стрийська наукова». Натомість у планах цьогоріч прокласти велошляхи на Костя-Левицького, Січових Стрільців та у Рясному. До кінця року я вам можу сказати, що ми плануємо збудувати, щоб у нас було 50 кілометрів веломережі загалом. До кінця року. Тобто, якщо у нас торік можна було сказати, що 12-15 кілометрів, то це означає, що цього року ми 35 збудуємо. На розвиток велоінфраструктури німці дали Львову грант у 600 тисяч євро. Окрім того, цьогоріч закладені гроші на будівництво веломереж і у міському бюджеті. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер для програми «Економіка». Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Румунський гастролер вперше в Україні. У Львівській арт-галереї Вишинської виставився художник Василь Джабрайлов. Сам художник приїхати не зміг, бо саме зараз у Франції на симпозіумі. Зазвичай він виставляється за кордоном. Сторінки інтернету різними мовами рясніють його прізвищем. Він дуже знаний в Європі. Виставки проводилися і в галереї Елізабети Брещіані в Італії. Також він бере участь у міжнародних симпозіумах в Франції, в Монжеані, в Росії. А його роботи по всій Європі, і в Англії, і ще в Швейцарії. Для своєї першої мистецької появи у Львові Василь Джабрайлов передав цікаві закутки Румунії. Сільські пейзажі, народне весілля, колорит місцевих мешканців. Барви дуже цікаві, тобто використані дуже гарні і цікаві барви. Ну і, звичайно, такий, напевно, румунський етнос, десь тут корівка, десь коза, десь овечка. Так сприймає людина світ. Ну і, звичайно, є декілька робіт з видами європейських міст. Уже саме ім'я художника Василь натякає, що у нього українське коріння. Він народився у Закарпатті, згодом переїхав у Румунію. Там уже перейняв і стиль живопису, відмінний від львівської малярської школи. Я бачу великий діапазон його. Він прекрасно володіє вечірнім
пейзажем і володію кольором вечірнього пейзажу, що доволі є досить таки складно інколи художникам справлятися з тим, бо мають бути добрими колористами. І він дуже вдало справляється з такими пейзажами, так мовити, якісь околиці моря. До віртуальної подорожі Румунією запрошують у галерею протягом червня. А щоб перейнятися колоритом сусідньої країни, відвідувачам пропонують і румунську музику. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Культура». Все в дім. Кредо справжніх турботливих чоловіків. Двері, підлоги, кухні, техніка і сантехніка. Посуд, вазони, текстиль, люстри, килими та меблі. Все для дому. До нового сезону. Три Слони. Львів. Кільцева дорога. Виїзд з Городоцької. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Бондарук – найкращий. Романа Бондарука визнали кращим спортсменом травня за версією львівського відділення НОКу. Минулого місяця снайпер двічі підіймався на п'єдестал пошани етапів Кубка світу. В Америці Бондарук був другим, а в Мюнхені посів третю сходинку. Рекордсмен у формі. Нову світову планку у жимі лежачи львів'янин Роман Мартиненко встановив на чемпіонаті світу у Литві лише 2 тижні тому. А зараз відновлюється після важких змагань, але робиться трохи у незвичний спосіб. Більше у рубриці «Поза грою». Зазвичай після важких змагань спортсмени поринають у відпочинок, а от Роман Мартиненко поринув у військову службу, адже хлопець служить в армії. Строкову службу хлопець проходить у спортивній роті навчально-тренувальної бази літніх видів спорту. Сюди призивають лише атлетів, які потрапляють у призи чемпіонатів України. Стимулюють спортивні успіхи і під час служби. В нас є, крім спортивного взводу, є взвод забезпечення. Завдання взводу забезпечення – охорона, оборона території, господарські роботи. Так що, якщо спортсмен не показує результати, він автоматично переводиться в взвод забезпечення. Ну і так само може бути і навпаки. Ну, перший, звісно, день, коли я сюди попав, було без привички тяжко. В 6-й годині вставати, в 10-й лягати. То було важко. Але вже пізніше чуть-чуть вже трошки легше було. І готуватись трошки легше, можна сказати. Молодий призив, живе окремо, і старі окремо. До присяги. Пізніше всі разом живуть. Речі тримаємо всі, там є шкафчик окремий, тут тільки тримається мило, бритва і більше так, і зубна щітка, більше нічого можна сказати. За успіхами Мартиненка стежать і його військові побратими. Роман дуже добре себе зарекомендував на службі, як і спортсмен, так і як і людина дуже хороша. Багато приносить результатів, ми за нього часто вболіваємо, дивлячись на його перемоги, які він робить. І дуже з теплом ми його тут зустрічаємо на нашій казармі. Завжди із нетерпінням Роман чекає на можливість постріляти. На своїх перших стрільбах хлопець показав найкращі результати із усього призиву. Перший раз, коли от перед присягою стріляли, перший раз було, звісно, дуже страшно, віддача сильна була. Але потім, коли вже перший раз стрельно, вже інтерес аж появився, можна було сказати. Хотілося куче для не кожен тиждень стріляти. І ще одне захоплення Романа – бруси. Тут хлопець підтримує спортивну форму. Принаймні тонус м'язів, можна сказати, якщо ходити кожен день з самого ранку, так як ми і ходимо тут, так вполне вистачає, щоб на весь день тонус м'язів. Але уже незабаром силач поїде у США, аби побити уже третій світовий рекорд за півроку. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов, «Поза грою». Молоді та дужі. 13 юних бухгатирів із різних областей поборолись за першість з України зі стронгмену серед аматорів. Випробовували свою силу у 5 вправах. Піднімати 100-кілограмову колоду або носити коромисло вагою 300 кілограмів – для цих хлопців дитяча забавка. Брати Полип'юки стали беззаперечними лідерами змагань. Своїми результатами дуже задоволені. Для себе вважаємо вдалими, але також для останніх учасників. Навіть для хлопців вдалими, хлопці перший раз виступають. Ми їм по можливості підказуємо, що як хлопці з нами тренуються, ми їм допомагаємо. Брати розповідають, конкуренція їх лише мотивує. А наоборот, конкуренція – це добре, результат швидше росте. Коли є здорова конкуренція, коли ми однаково йдемо, ми швидко додаємо до свого результату.
Молодий стронгмен Микола приїхав на змагання із Черкас. Розповідає, як вдається налаштуватися на виконання вправ. Вспоминаю свою дівчинку, її слова, що в мене все вийде, я побіжаю. Юрій займається цим видом спорту лише 2 місяці, проте вже помічає позитивні результати. Здоров'я, фігура красива, перш за все, для мене. Тут багато друзів вже, з яким можна поспілкуватися нормально. Весело проводимо час на змаганнях. За змаганнями молодих богатирів пильно стежить найсильніший чоловік України Володимир Рекша. Чисто опускаємо. Хвилина часу. Готові! Увага! Титулований стронгмен вважає свій вид спорту менш травматичним, ніж футбол. Адже в футболі, я не говорю, що він дуже травматичний, але все ж таки більше травм. Наш вид спорту, якщо спортсмен виконує технічну ту чи іншу вправу, він ніколи не зазнає травми. Вправи, які молоді спортсмени виконують на першості України, є у програмі чемпіонатів Європи та світу. Ці змагання є важливим етапом підготовки до наступних перемог, адже у майбутньому ці молоді спортсмени стануть гідними наступниками досвідчених богатирів. Марічка Думич, Юрій Герасимов, «Наш спорт». Вибороли бронзу. На командному чемпіонаті України з дзюдо львівські спортсмени посіли 3-е місце. До Сум поїхало 9 наших хлопців. Найкраще виступив Сергій Дребот, який прогнозовано переміг і тріумфував у ваговій категорії до 66 кілограмів. Успіх Дребота та рівні виступи його партнерів по команді забезпечили Львівщині бронзу у загальному заліку. Такі от справи, всіляких вам гараздів. Побачимось! Євро – 10 гривень 39 копійок, американський долар – 7 гривень 99 копійок, російський рубль – 24 копійки, польський злотий – 2 гривні 43 копійки. На середу, 5 червня, синоптики прогнозують хмарну погоду, невеликий дощ. Температура повітря в день 18 градусів тепла, вночі 12 градусів вище нуля. Вітер північно-західний – 1 метр на секунду. «Екодім» – сучасні квартири у нових будинках Львова. Надійний забудовник, безпечні угоди. «Екодім» – 247-0007. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».